Добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір, дорогі підписники. Щиро рада вітати вас в нашому прямому етері. І ми приєднуємо нашу гостю. Я хочу сказати, що, знаєте, як парфуми існують нішеві, так існують і нішеві спеціальності. І сьогодні з нами буде репродуктивний психолог. Це дуже-дуже рідкісна професія, тому я вважаю, що наша зустріч буде дуже корисна для багатьох. Пані Оксана Нечипоренко, зараз ми її приєднуємо і починаємо. Бо дійсно до репродуктивного психолога надійшло дуже багато запитань. Так. Ой, я вас щиро рада вітати, щиро рада бачити. Так. Дано, як вас настрій? Доброго вечора, Ірина. Добрий вечір. Ви знаєте, я вже представила вас як дійсно людину нішевої спеціальності. Репродуктивний психолог – це дуже така вузька професія. Дуже. І для тих, кого, для кому це дуже важливо, це буде дійсно і корисно, і ми маємо вже багато запитань для вас. І я, Ірина Фіськова, медичний директор клініки професора Фіськова, 30 років репродукції, але без психолога ніколи. Дякую дуже за запрошення. Так. І ви так помітили, що до репродуктивна психологія дуже вузька спеціалізація. Так. Я, до речі, я чому позиціоную себе саме як репродуктивний психолог, тому що я дійсно в такій пренатальній психології, яка ніби теж колись була вузькою, так, такою спеціалізацією в психології, але на зараз вона вже така більш широка, тому що пренатальний психолог все ж таки займається більше підготовкою до пологів, післяпологовим періодом, так, і становлення материнства взагалі. А репродуктивний психолог все ж таки більше займається темою репродуктивних труднощів, пренатальних втрат, підготовкою до материнства, до вагітності, тривожної вагітності, тобто от саме з цією такою темою. І взагалі репродуктивна психологія, вона відноситься до кризової психології. Так, тому це така окрема трошечки галузь, так? Не всі пренатальні психологи готові працювати з цією темою, але так вийшло, що я все ж таки зайнялась саме цією нішою, так? Тому що сама маю досвід пренатальної втрати, сама прийшла через цей досвід. І я б хотіла запитати, наприклад, власний досвід, якийсь спонукав. Так, я хочу сказати, знаєте, що мені здається, що в принципі в таку тему піти без свого власного досвіду достатньо важко. Достатньо. Так, достатньо важко. Тому що тут треба розуміти, що саме відбувається в психіці, так, жінки, що саме відбувається, що саме вона відчуває. І коли ти проходиш цей досвід, ти розумієш, як це важливо, як важливо мати підтримку і розумітися на цьому. Тому що моя втрата відбулася 10 років тому, і 10 років тому про це ще ніхто не говорив. На нашому українському просторі ще ніхто не говорив. Тому тоді я збирала просто по крихтам інформацію, багато навчалася, шукала це навчання. У нас поки що в Україні його замало, так, але все ж таки. І тут і зараз я саме спеціалізуюсь саме на цій темі. Оксана Нечипоренко мене звуть, так, я так почала про свою спеціалізацію, а тільки потім вирішила. Так, дуже поспіла до цієї теми, коли на Ешре потрапила, зовсім теж писала в своєму інстаграмі про це, що заблудилась, скажімо так, заблукала і потрапила на доповідь пацієнтки, яка на Ешре розповідала о той лабіринт, в який вона прийшла, про ті труднощі, про ті страждання. А в цьому році я вже впевнено пішла на цю пацієнтську сесію і теж дуже такий гарний досвід мала про те, як один мужчина, він узнав про те, що він народжений від донора сперми, і це для нього був стрес навіть майже 50 років. Так. Тому ці моменти, репродуктивні моменти, всі, а коли це ще втрата, коли це ще, і дійсно наші пацієнти, ми написали про те, що збираємо для вас запитання, що буде така нагода зробити, і ми отримали дійсно дуже-дуже багато запитань, і ми тоді, пані, з них і почнемо. Ага. Основи
Основні психологічні причини страху перед вагітністю. Інколи пацієнтка приходить і каже: ви знаєте, я розумію, що мені вже там 30-32 роки, але в мене є такий страх, я не знаю, що буде, і ситуація, і розумію, що я дорослішаю, я розумію, що мої яйцеклітини, я читаю, я слухаю, але страх є. От які умови страху, як відчути, що ти вже готов до того материнства, що ти вже не можеш від цього жити, не можеш дихати, заглядуєш в кожний візочок. Це коли відчути в 40 років, коли вже це зовсім-зовсім буде, ну так, тяжко завагітніти в цей період, чи після 40. Ну так, у нас, на жаль, але у жінок все ж таки репродуктивний вік обмежений, це правда. Ми обмежені природою. На жаль. Я кажу на жаль, тому що насправді 40 років це такий розквіт, так? Коли ми так психологічно стійкі, вже розуміємо це життя, у нас є досвід, ми впевнені, так, і от тільки народжують, але, на жаль, природа обмежила. Так, дуже гарне питання щодо страхів, тому що я хочу сказати, що страхи це найрозповсюдженіший такий запит серед клієнтів. І я більше скажу, вони дуже часто навіть не усвідомлені бувають страхи, більшість страхів неусвідомлених. Чому це відбувається? Насправді багато причин для цього. Одна і ще така дуже розповсюджена причина – це тому, що ми зараз починаємо підходити до питання народження дітей в свідомому такому вже віці. Так? І тут ми вже такі свідомі люди, розумні, вже у нас щось є, досвід є, ми починаємо порівнювати. Так, так, так. Ну, тобто в 20 років навряд чи ми будемо цим займатися. Тут жалобні долі гарно розвинуті, ми вже тут розуміємо, що ми можемо втрачати, нам є що втрачати, там і так далі. Це перший так, такий от момент. Але там багато-багато ще страхів може бути. Але така основна причина всіх страхів – це… Я, може, зараз здивую, але це не психологічна неготовність до материнства. Насправді, саме це. Коли ми розуміємо, що ми готові, коли наша цікавість набагато вища, ніж наш страх, набагато. Оце така сила жіноча, так хотіти дитину, так хотіти взяти її на руки, пригорнути до себе, щоб бути готовою пройти будь-які перешкоди. Оце і є психологічна готовність. Коли зустрічаємося інколи з репродуктивними труднощами, це постійно якісь перешкоди, які ми повинні долати. Так? Тому так важливо себе вчасно повертати до тями так, та піклуватися про себе. Так, повернемось до психологічної готовності. Ми все на перше питання намагаємось відповісти. Так. Коли наша цікавість набагато вища, ніж за наші страхи. Хоча в психологічній готовності дуже багато компонентів, дуже-дуже багато. Це і цінність батьківства там є, це і наша роль щодо батьківства, так? Тому що тут може впливати дуже на страхи своє травматичне дитинство, і жінка може боятися. Так? Етап нянчення я теж дуже впливає, тому що інколи буває так, що жінка бере в перший раз на ручки дитину свою, народжену. Так, це не коли колись було, коли була велика така сім'я, багато дітей було. Тобто, і звісно, що в сучасному світі це створює дуже таке, ну, дуже багато таких внутрішніх конфліктів, внутрішніх проблем. Хоча можна почути про те, що ой, ну раніше ж народжували, ніяких проблем не було. Раніше, то раніше. Але тут і зараз наша психіка більш складніша. Наш темп життя вже зовсім інший. У нас набагато більше стресових факторів, які на нас впливають. І внутрішньо. Особливо зараз. І це впливає на репродуктивну систему. Ну, це факт. Тому тут дуже часто саме психологічна готовність є причиною страхів будь-яких. Хоча їх може бути багато. Ну, це дійсно так. І такий момент, ось, наприклад, у мене сьогодні на прийомі була пара, яка, ви знаєте, я розумію, що вони, наприклад, хочуть дітей, але вони ще не перейшли ту межу, коли вони ще один одного звинувачують. Так, знаєте, якимись такими словами, якимись такими жестами, моментом вони звинувачують, що це ти винен, що ти не зробив те, і так далі. Оцей момент, як в парі прожити ці моменти з того приводу, щоб не відштовхувати один одного, бо мета одна. Я завжди кажу, що ось ваша мета, ось дитина, майбутня дитина, 50% від тата, 50% від мами, яйцеклітина, сперматозоїд. Але інколи бувають такі моменти, що вони не зустрічаються, і ми допомагаємо це зробити. І оцей внесок з боку мами майбутньої, з боку тата, коли дійсно хтось, ну, в лапках винен, які поради, може, ви дасте з цього приводу, як оцей момент пережити?
Дивіться, коли от ви говорите зараз там про звинувачення, це насправді такі етапи горювання, через які проходить пара. І з того, що ви зараз розказали, то я можу сказати, що, скоріш за все, вони не прийняли свою ситуацію. Тобто, коли ми дізнаємось про діагноз, то ми починаємо горювати за втратою свого репродуктивного здоров'я, можна сказати. А це дуже сильна, велика така цінність для людини. Так? І схоже, що ця пара все ще горює. Вони не прийняли точку А. І тут дуже важливо прогорювати це. Тому що звинувачення – це така агресія на партнера, так? Вони агресують один на одного. І, на жаль, от ви таку класну зараз, ну, ви буквально сказали, це така метафора, насправді, так? Що яйцеклітина, сперматозоид, вони зустрічаються. Схоже, що ці люди не зустрічаються, так? І тут дуже важливо прогорювати для того, щоб пройти цей шлях прийняття. Я завжди кажу парам про те, що немає такого поняття у психологів. Безплідна жінка, безплідний чоловік, є безплідна пара. Тому що це питання саме пари, так, і тому тут про звинувачення немає сенсу говорити, але люди можуть це відчувати, це така агресія, агресія або на себе, звинувачення себе, або та агресія, або на іншого. Тому я б рекомендувала. Я там щось колись зробив, чи так не туди пішов, чи довго чекав. Вони торгуються ніби з минулим, так? А якщо б я зробила якось по-іншому, так? А якщо б як? Але є так є. Тобто це не прийняття. Взагалі, будь-яка історія починається з точки А, з прийняття того факту, що так, ми зустрілися з цією проблемою, і ми будемо шукати разом які шляхи вирішення, так? Тому тут важливо прийняття. Я б рекомендувала першу чергу, так. В першу чергу розібратися саме зі своїм внутрішнім такими так питаннями. І, можливо, парі звернутися саме до сімейного психолога, так, який займається цією темою. Тому що це дійсно дуже важливо, щоб люди ніби в команді працювали. Я, до речі, дуже часто зустрічаю одну з психологічних таких перешкод на шляху до материнства, так. Жінки частіше звертаються. Саме тому, що в парі вони... Так, в парі вони не відчувають себе в безпеці. Не відчувають. На жаль. І саме через конфлікти, які відбуваються. Скажіть, будь ласка, наступне питання. А чи існують якісь психологічні методи, які можуть допомогти зменшити тривожність під час там, планування вагітності чи вже при вагітності? Звісно, їх дуже багато насправді, так? Тут ми можемо говорити і про техніки релаксації, так? І про усвідомлення своїх почуттів та працювати саме зі своїми почуттями, і практики дихання. Але це насправді такі, знаєте, практики, які ми можемо використовувати тут і зараз, для того, щоб знизити почуття тривоги. Хоча насправді з почуттям тривоги та страхів необхідно працювати до того, як ми йдемо в вагітність. Тому що ми розуміємо, що таке почуття тривоги, що таке страх. Це робота симпатичної системи. Так? І якщо ми постійно знаходимося в тривозі, якщо у нас постійно страх, а я дуже часто зустрічаюся з тим, що у жінок нав'язливі думки, вони вже зранку встають, і вони вже, так, який аналіз дати, що робити, а якщо я ніколи не стану мама, а якщо буде так, а і все, і воно поїхало отак от по колу. Тобто, що це? Це стрес. Гострий стрес, окей, але це вже не гострий стрес. Тому що ми постійно перебуваємо в стресі, коли ми зустрічаємось з репродуктивними труднощами, ми вирішуємо їх. Тобто, це переходить поступово в хронічний стрес. А хронічний стрес, я думаю, ви розумієте, так, теж, про що я зараз кажу, тому що і лікарі дуже часто про це говорять, про те, що стрес впливає, хронічний стрес впливає дуже сильно. Він саджає нашу імунну систему, так, і до депресії приводить нас, до тривожних розладів. Це не є окей. І на лікарів впливає, і на персонал впливає, так. І на пацієнтів впливає. Так, на всіх впливає. Ми всі люди. Так, це дійсно. Ну і наступне питання, якраз те, з чого ви почали, і все ж таки, як ще допомогти пацієнтам, які оці репродуктивні втрати, негативні програми ЕКЗ. Це ми знаємо, що, і це не секрет, що в кожній віковій групі є певний відсоток позитивних результатів. Дійсно, і лікарі, не боги, вони не зроблять 100-відсотковий поки результат, поки не зроблять цей результат. Але технології додаються, і обстеження додаються. І інколи ми казали, та то ідеопатичне безпліддя, там що з нього? А бачите, зараз і ідеопатичне безпліддя теж має свою причину. Немає недообстежених людей, і відсоток ідеопатичного безпліддя все зменшується.
дається відсоток різноманітних там генетичних проблем, епігенетику ми сюди, репродуктивна генетика набирає такого розмаху, що ми вже без них ніяк не можемо. Тому я, знаєте, ви зараз так підкреслили про те, що поки що не вагітні, так? Тому що я насправді теж кажу завжди своїм клієнтам про те, що якщо ви хочете стати мамою, ви 100% її станете. Інше питання, яким чином? Так, цей шлях може бути довгий. Так, можливо, ви будете вимушені звернутися до донорських яйцеклітин або донорського матеріалу, там сперми донорський. Так, можливо, до сурогатного материнства, можливо, до всиновлення. Але якщо ви хочете стати мамою, ви точно візьмете свою дитину на руки. Тобто тут багато шляхів, альтернативних шляхів, і до цього необхідно йти так поступово, покроково. Так, але трошечки так назад, так щодо вашого питання. Як допомогти клієнтам, які пацієнтам, так, які зустрічаються з пренатальними втратами, невдалими спробами казетом і так далі. Тут є теж такий дуже сильний вплив хронічного стресу, тому що, на жаль, але сучасні люди, сучасні жінки дуже сильно втратили контакт зі своїми емоціями, зі своїм тілом. І так далі. На жаль, але цей контакт він втрачений. Ми всі живемо тут в голові. Дуже багато раціональності, ми головою там працюємо там і так далі. Так? Але розуміння і відчуття, що мені зараз потрібно, коли мені потрібно зупинитися, що каже моє тіло, що мої почуття сигналізують, от цього немає. Тут дуже часто жінка така, вона не розуміє, коли їй треба сповільнитися, коли їй треба трошки відпочити, коли подбати про себе. Так? На жаль, але це дуже важливий навик, коли ми знаходимось в такому стресовому періоді, так, коли ми долаємо перешкоди на шляху до материнства. Чому? Тому що є, от дізнається пара про безпліддя, так, є проблема. Вони проживають і приймають цю проблему, вони розуміють, так, ми починаємо рухатись, знаходять лікаря, клініку, вони такі мобілізовані, так, це гострий стрес. Вони все, ми зараз зробимо, ми долаємо, так, і от ви теж сказали про те, що там лікарі не боги, вони не можуть 100% гарантувати. Так, дуже часто, до речі, налаштовується так, що о, не вийшло самим, ми зможемо 100% за допомогою лікаря. Це теж недобровільне. Можливо, знаєте, коли ще нас вчили так, то спочатку школу закінчи, потім інститут, потім дисертацію, потім там магістратуру і так далі. А потім виходить, що вже 40 і плюс і так далі. Так, є таке. Так, і отут дуже важливо налаштувати себе на те, що це шлях. Ми не гарантуємо з першої спроби 100%. Тобто, я коли працюю з пацієнтами, я намагаюся максимально налаштувати м'яко їх до будь-якого варіанту. До будь-якого варіанту, який буде. Це допомагає продовжити цей шлях. І часто мене дівчата питають, ну як же, мені скоро там 40, чи вже 40, я не можу зупинятися. Я завжди кажу, це не значить, що ви зупиняєтесь. Вам треба зробити маленьку паузу для того, щоб прорватися вперед. Це не значить, що ви перестаєте там ставити на паузу там і через півроку повертаєтесь до протоколу і так далі. Ні, в жодному разі. Але подбати про себе необхідно. І тоді ми маємо ефект, так? Ну, особливо, коли ми говоримо вже про тривожні розлади та депресії, з цим я зустрічалася в практиці, тут вже потрібна така тяжка. Артилерія, так. Тут вже треба до психіатра звертатися. Інколи відправляю своїх дівчат до психіатра, тому що там треба вже пігулки приймати. Терапія не тільки слово, не тільки якісь практики, так. Такі так. Психотерапії. Дійсно, так. Це так. Так. І скільки такого бувало в житті і в практиці, коли поїхали відпочивати на якісь святі міста, коли ви так просто і повертались вагітністю, і казали, що так. Такі випадки бувають, не будемо скривати, так, але я. Але знаєте, я буду відверта, що я з такими моментами дуже обережно, так, тому що можливо це співпадіння, так, ми не знаємо. І тут сперматогенезу, до речі, тримає 75-90 днів. І той сперматозоїд, який зараз потрапляє в еякуляту, він був закладений майже 3 місяці так. Тому, а яйцеклітина. 120-180 днів. І то коли поїхали там, відпочили на 10-12, на майже хай і на місяць, то все рівно це та яйцеклітина, яку лікар кормив вітамінами, вітаміном D і так далі. Але я згодна.
момент співпадіння є, і але тут і виникає оця віра, що я відпочив, що я з'їздив на святе місце, я побував, я там торкнувся Мадони і так далі. І трапилось це чудо, якого я давно чекав. Так, так що віра теж такий момент. Віра це важливо, але я все ж таки прихильник того, би щоб так плекати віру в собі, так, як я кажу завжди, і бачити зорі на тьому, на чорному небі, так, темному небі. Це так, треба вміти робити. І тунеля. Так, так. Це таке поняття, яке зараз дуже так поширене, резилієнтність, так, плекати в собі резилієнтність, коли ми вчимося долати перешкоди та брати досвід з цих перешкод, так, з цього негативного досвіду і продовжувати рухатись далі, так. Але відпочивати дуже важливо, плекати віру в собі, це теж дуже важливо. І тобто це така робота насправді, це не маленька робота. І ви ще запитали щодо втрат пренатальних, так, та недалих цих спроб ЕКЗ. Я тут теж хочу так відмітити, що пренатальні втрати дуже важливо проживати. І якщо жінка проживає невдалу спробу ЕКЗ як втрату от дитини, це теж дуже важливо проживати. Чому? Тому що у горя є навіть фізичні прояви. Горе – це ну не просто якась наша забаганка. Дуже часто обіцінюється поняття. Ні, насправді горе – це дуже важка робота психіки. І це, увага, стрес. Так. Тобто, коли жінка проживає втрату і потім знову намагається завагітніти, не роблячи зовсім ніякої перерви, вона просто йде у новий стрес. І тут з'являються дуже часто підвищена тривога і страхи на цьому фоні. І медична частина повинна бути, що коли правильно проаналізував такий момент невдалої тієї спроби, врахував всі моменти. І навіть наша статистика, медична статистика, що найбільший результат по настанню вагітності на третій спробі дійсно у всіх країнах є, і у всіх вікових групах. Тому ви кажете, що це не тільки моральна підготовка і фізична підготовка, так. І долання безпліддя дійсно немає ніяких дрібниць. Тут треба врахувати всі-всі моменти, які можуть бути. І психологічний настрій – це один із цих моментів. Так. Тому, коли у наших слухачів є ще якісь питання, а їх у нас багато, і ви знаєте, будь-який ми 5 хвилин там залишимо на якісь відповіді, бо ми ще маємо питання. Як підтримати партнера після втрати дитини, коли кожен переживає по-своєму, чоловік? Це дуже важливе питання насправді, тому що насправді у нас в Україні, скажімо, саме про Україну, так, є такі гендерні відмінності щодо переживання горя, тому що західні спеціалісти, вони наголошують на те, що гендерних відмінностей немає, але я наполягаю все ж таки, я впевнена, зі мною багато спеціалістів наших українських погодяться, і є ці відмінності у нас, тому що ну ми різні все ж таки, ми Європа, Америка, Канада, ми трошки різні, там більше рівності гендерної є, ніж у нас. У нас все ж таки хлопчиків виховували раніше трошки по-іншому, їм забороняли проявляти почуття, так, хлопчики не плачуть там і так далі. Так, і ну у нас взагалі заборонено горювання, скажімо так, дуже важливо. У нас або там просто траур, так, і не можна жодним чином там посміхатися і так далі під час трауру, так, або ж прям беремо себе в руки і робимо вигляд, що нічого не відбувається. І дуже часто саме партнери, чоловіки, так, вони у них такий уникаючий спосіб проживання горя. І це часто може ображати саме жінку, так, тому що жінки здається, що нічого не відбувається, ну як це ти ігноруєш там і так далі, так? І ще хочу так ще підмітити, що дуже часто у чоловіків пролонговане в часі горювання, тому що відкладене і пролонговане, так? Воно пролонговане за рахунок того, що воно відкладене часто. Що це таке? Коли втрачається вагітність, коли втрачається дитина, то чоловік найчастіше встановлює контакт не з дитиною, а саме з жінкою. І він піклується за здоров'я жінки, про жінку, а не про дитину. Коли жінка встановлює контакт саме з дитиною втраченою. Так? І в цьому є різниця до проживання горя. Тому коли стабілізується стан жінки, чоловік часто починає горювати.
У нього таке відкладене горе. Але так як чоловіки не дозволяють собі проявляти почуття, і вони говорять дуже специфічно. Вони комп'ютерні ігри, піти з чоловіками взагалі говорити на іншу тему, роздратованість, яка з'являється. Вони там намагаються, як це пам'ятаєте, книга була колись поширена: чоловіки з Марсу, жінки з Венери. Так, от дуже от гарно описує. Вони ніби в пещеру ховаються. Так, жінка йде в контакт, а вони в пещеру. Так, і оцим відрізняється. Що тут важливо розуміти? Важливо розуміти ці відмінності та поважати. Я дуже часто рекомендую парі, саме якщо їм дуже важко поговорити один з одним, взяти листа та написати про те, що я відчуваю зараз, так? Як ти мене можеш підтримати зараз? Нехай він зараз не піде в контакт, так? Але можливо дозволити хоча б, ну, нехай він буде проявляти свою турботу, там, чай приготувати, там, просто там обійняти, підійти мовчки, там, і так далі. Тому що по-іншому він не може. Давайте будемо поважати горювання кожного. Ми всі горюємо по-різному. Це треба розуміти, так? І чоловік так само пише листа, так, висловлює свої там думки, почуття, і вони міняються цими листами. Це дуже часто допомагає не конфліктувати, тому що коли починаємо говорити в такому емоційному стані, часто конфлікти починаються, так? От емоції ніби цунамі накривають, і все, і вже контакту немає. Я, ну, ти виклюєш ці моменти, коли ми прописуємо, ми усвідомлюємо. І тут теж треба зауважити, що коли наші почуття не контрольовані, вони нас накривають, ми не йдемо в контакт з іншою людиною, ми її не чуємо. Тому якщо ми хочемо поговорити, будь ласочка, хто зараз чує, так, якщо ви хочете поговорити зі своїм партнером про інший погляд на лікування безпліддя, втрати дитини, вагітності, невдалої спроби ЕКЗ і так далі, будь ласка, спочатку потурбуйтесь про себе та спробуйте почути потребу партнера, почути, тому що дуже часто за відчуттями стоїть незакрита потреба. Наприклад, коли проявляють злість, агресію, то дуже часто це про страх, банально про страх. Людина боїться бути вразливим. І чоловіки можуть агресувати через те, що вони бояться показати свої якісь почуття, бояться відкритися і так далі. Ну, а якщо вже не залишається інших варіантів, звертатися до сімейного психолога. Так, діться нікуди, так. І ось питання від нашого чату. Як морально втриматись? От таке питання. Втриматись від чого не сказано? Втриматись від втрати, від розпачу, від чого втриматись? Як морально? Для мене це на кшталт, як залишатися стійкою, коли штормить, так, коли така дуже сильна емоційна нестабільність, так, якщо я правильно розумію. Це дійсно дуже-дуже непросто, і тут на допомогу приходить, знову ж таки, наша цінність. Цінність нашого материнства, до якого ми йдемо. Це, знаєте, це ніби ота зірочка, яку ми бачимо на небі, коли нас штормить, і коли ми розуміємо, куди ми йдемо. Тут дуже важливо це постійно ставити перед собою. Ми йдемо до дитини. І так, коли ми зустрічаємося з втратою, ми горюємо про втрачену дитину. Але ми пам'ятаємо про те, що так, ми втрачаємо ембріончика з невдалою спробою ЕКЗ. Так, ми переживаємо, що буде невдала спроба. Багато втрат у нас є на цьому шляху. Втрата нашого майбутнього, втрата якоїсь частинки себе у цьому всьому. Але дуже важливо гріти отут от серці цю думку про те, що дуже велика мета усього цього – це нарешті взяти на ручки свою здорову дитину. Оце буде велика мета. І треба собі нагадувати. Ну і звісно ж, там ще дуже багато таких моментів. На кшталт, на жаль, на це не звертають уваги, але дуже важливо, щоб наше життя було більш-менш стабільне. Нам необхідно дбати про якість нашого життя. Тому що, на жаль, дуже часто зустрічаюся з тим, що люди, які йдуть на цей шлях і зустрічаються з постійними перешкодами, вони дуже часто втрачають значну частину свого життя. Вони перестають їздити у відпустки, вони перестають бачитись з друзями, з родичами, вони замикаються в собі, ніякі хобі. Знаєте, як, що вас робить щасливим, я питаю. А мені кажуть, Оксана, яке щастя, яке хобі, ви що? Мене по розпаду, лікарня там і так далі, так не можна.
Так, дійсно, так. Так не можна. Необхідно дбати про якість свого життя. Це такі маленькі опори на нашому шляху. Ми необхідні, ми до дорослої частини повинні дбати про свою підтримку. Це не інші дбають про нашу підтримку, а саме ми дбаємо про підтримку свою. Так? Ми повинні розуміти, до кого ми можемо звернутися, щоб отримати цю підтримку. А не вважати, що саме ця людина повинна оце зробити, а вона може не мати. Тобто, це такі от маленькі маячки, які от ми встановлюємо з дівчатами на сесіях. І насправді тут що можна сказати, що немає дрібниць в здоланні безпліддя, але дійсно є оте світло в кінці тунелю, коли береш на руки свою дитину і щасливий в материнстві, і вже інші тоді проблеми виникають, Так, коли так. інші бачать проблеми. Дійсно. Так, це правда. Це інша проблема, ви так зауважили дуже гарно, тому що Так. насправді здається, що от тільки завагітніти Ой. все, але там вагітність, а там пологи, а там вигодовлювання, так, а там ще материнство довжиною в життя. А там Якщо ми стали за це що? період, який треба пережити так, щоб не з'їхати з глузду. Так, Тому це правда. без психологічної основи, без підтримки психологічної зовсім зовсім не бійтесь. Тому, як то кажуть, всі хвороби від голови і декілька від кохання. До речі, наступним вже етером з венерологом, бо без кохання не буває дітей, але бувають інколи такі інфекції, які передаються статевим шляхом, тож в ній анонс. Я вважаю, що наш етер відбувся, він був корисний. Коли він був корисний, я чекаю сердечки. І як каже наш улюблений політолог, підписуйтесь, ставте вподобайки. І коли будуть якісь питання виникати, особисті питання, підписуйтесь на Оксану Нечипоренко. Чекаємо завжди на нашому етері. Я вам щиро-щиро вдячна за кожному вдячна за виділений час. Тому, може, ви якісь добрі слова скажете ще, Оксаночка? Так, обов'язково. Дуже дякую за те, що запросили сьогодні на ефір. Я дуже радію насправді, що лікарі, медицина так змінюється в нашій країні останні от 10 років, так, і ми приділяємо увагу і психологічному здоров'ю, і такому емоційній злагоді у пацієнтів, так, тому що це дійсно дуже дуже важливий такий момент є. Так. І тому так, я дуже дякую вам, що ви запросили мене на ефір, що ми сьогодні підняли таку важливу тему, і що є можливість трошки, можливо, достукатись до жінок. Так, для того, щоб вони дбали про себе. Любі мої, будь ласка, дбайте про себе. Ви у себе єдина. Будь ласочка, в першу чергу подбайте себе. Знаєте, давайте от такий закон, як у літаку, так, кисневу маску спершу на себе, а потім на дитину. Тому що нам ще вагітніти, виношувати, вигодовувати, народжувати. Материнство – це шлях у життя. Тому, будь ласка, подбайте про себе, для того, щоб ви могли народити та виховати щасливу людину. Для цього потрібно бути щасливою. Тому будьмо щасливими, не зважаючи на те, що у нас відбувається зараз в країні, на те, що над нами літає, не зважаючи на всі ці перешкоди, які є в нашому житті. Тож я всім бажаю розвивати цю таку стійкість, резилієнтність внутрішню. Так, ми живемо в своїй голові в першу чергу. Я нагадую це. Тому нехай в вашій голові буде тільки свої думки. Про психологічне і репродуктивне здоров'я, бо репродуктивне здоров'я воно не вічне. Не вічне. Ще раз дякую. Ще раз миру всім, благополуччя, здоров'я і. Здоров'я у всіх містах. Так що дякую за запрошення. До побачення. Буду вдячна, якщо будете теж писати. Будь ласочка, якщо є такі питання, пишіть в особисті. Я з радістю відповім. До побачення. Гарного вечора. Навзаєм.